зв'язку. Пане Богдане, що в Балаклії відбувається? Розкажіть, будь ласка. Я хочу зазначити, що оперативна інформація оприлюднена на Фейсбуку Генерального штабу, на сайті Міністерства оборони. Хочу заспокоїти, що відбувалися планові заходи. І за повідомленням чергового центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами 114-28 на технічній території, де з метою утилізації залишків боєприпасів та їхніх елементів, які не можна транспортувати, тобто які не підлягають транспортуванню, з урахуванням заходів безпеки здійснювалися встановленим порядком ці планові знищення цих залишків та їхніх елементів. Це все відбувалося у спеціально обладнаному для цього місці на технічній території в котловані. Там пролунало близько 20 вибухів. Це, власне, і чули, це повідомлення було і від ДСНС. Для забезпечення безпеки проведення цих заходів був здійснений також черговий пожежний підрозділ військової частини. Там був направлений і пожежний танк, і пожежний автомобіль. На даний час на технічній території військової частини проводяться заходи щодо впорядкування місця проведення зазначених робіт з утилізації залишків боєприпасів та їхніх елементів. Місцевим мешканцям та об'єктам інфраструктури нічого не загрожує. Пане Богдане, а чи було повідомлено місцевим мешканцям про те, що це, власне, буде відбуватися? Люди налякані, мережею ширяться відео та фото вибухів. Я, власне, вам про це і зазначаю, що інформація, ми оперативно надали інформацію про те, що відбуваються планові заходи. І загроз, які б загрожували об'єктам інфраструктури та місцевим мешканцям, немає. Сховища боєприпасів у безпеці. Також хочу додати, що за оперативною інформацією, отриманою нещодавно, станом на 15:20, теж повідомлено оперативних чергових, що з тих числа військовослужбовців, підготовлених та працівників Збройних сил. Бачите, люди тим не менш налякані дійсно і не розуміють, що відбувається. Власне, скільки це ще буде тривати і чи передбачено якусь евакуацію під час цих навчань? Мова не йде, я не сказав слово ніяких навчань. Ви не дали мені закінчити, що станом на 15:20 по лінії оперативних чергових повідомлено, що з числа цих військовослужбовців, підготовлених саперів та наших працівників Збройних сил, на жаль, отримали 4 поранення. Двоє військовослужбовців, опіки і перелом, те, що було зафіксовано. Їх оперативно направлено, надано медичну допомогу, направлено до відповідних медичних закладів. А скажіть, будь ласка, чи ви зв'язувалися з засобами масової інформації, щоб проінформувати людей про ваші плани і попередити паніку? Заздалегідь, а не зараз, коли ця паніка, власне, здійнялася. Я вам хочу сказати, що про паніку мова не йде, оскільки оперативно, як тільки були заходи здійснені, було повідомлено по лінії оперативних чергових і нашими відповідно представниками. Як тільки знаходяться на території в Харкові, в Харківській області, так і відповідно з нами безпосередньо з офіційних джерел. Не погоджуся, що паніки нема, бо в соцмережах люди поширюють. Не вживайте, не маніпулюйте, будь ласка, доводьте інформацію об'єктивно. Дякую вам.